Кислі гудрони на Грибовицькому сміттєзвалищі викачували незаконно. Про це заявили у Міністерстві екології та природних ресурсів України. Мовляв, жодних ліцензій підприємствам не надавали. Йдеться про дві фірми – «Екоінвест Груп» і «Дослідне виробництво». Одне з Луганщини, інше з сусідньої Донеччини. Нагадаю, наші журналісти ще в листопаді розповідали про підприємців з Луганщини, які тихцем на одному із токсичних озер за допомогою спецустановки викачували чорну речовину у автівки з цистерною. А перед тим, як видобувати, густу рідину розігрівали. І через це сусідні селища потерпали від їдкого диму. Тож мешканці забили на сполох та одразу викликали поліцію, аби цю діяльність припинити. Натомість невідомі чоловіки, які назвалися працівниками «Екоінвест Груп», запевнили, гудрон придбали в Івано-Франківського підприємства та мають усі документи. Проте до цього часу їх не представили та й взагалі зникли. Луганська фірма підстав перебувати на території Грибовицького сміттєзвалища жодної не мала. Тобто ми чітко можемо стверджувати, що їхня діяльність була повністю незаконною. Донецьке підприємство станом на сьогодні вивчається, наскільки в правовому полі вони працювали.